Ех, добрий Боже, ти що з грибами з'їв дві миски, ще й шкварками, і пампушкою попхав. А в дівчини, що варила, номер телефону взяв. Тихо, сину, не кричи, щоб мати не чула, бо смачний лише той борщ, який вона готує. О! Головне, скажу вам, тату, що? Щоби мати не стріла он тої щебетухи, що вам чарку лила. А ще тої удовиці у вишневій спідниці, що до вас моргала і сметанкою густою борщ вам заправляла. І що ж будете казати, коли стріне вас тут мати? Та хай Бог боронить, що там і казати, треба сину щастя мати, бо дівчата тоді хороші, коли замуж хочуть. А коли одружились, то немов сказились. Контролюють кожен крок, ну нема спасу от жінок. Вони знають, як нам жити, де нам гроші заробити, що нам їсти, коли спати. Ще й футбол вже зась нам грати. На рибалку раз у рік ми ж їм годим цілий вік. Тат, то може мені не женити? Сину, мати сказала одружитись, значить маєш одружитись. Нині, тату, скажу вам, я синівське слово. Котру схочу, то й візьму. Не пита нікого. Головне, щоб до душі, до серця, в любові. А борщі будуть смачні, варені в любові. Ото гарно сказано. Мій син, моя кров. Пішли борщ з любов'ю пішли, шукати. Пішли, гайда, сину, пішли.